всіх я добрий діти, шановні батьки. Щоб зустрітись з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я веселі. Нехай люди завжди будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Я дарунки без діла не дарую. Скажіть, будь ласка, діти, чи чемно ви були? Чи гарно ви себе поводили цього року? Я кожен день перечитував ваші листи і вирішував, брати мені з собою різку чи ні. А деяких, напевно, треба. Чи допомагали ви дорослим? Ой, допомагали, Миколаївці. У нас найкращі діти, повір. Вони так старалися. Всі допомагали. А чим же ж ви саме допомагали? А ну розкажіть, Нікіта. Хто може сказати, з чим він допоміг? Так, викликайте. Давай, як ти виріс? Як ти виріс? Пам'ятаю ще з минулого року тебе. Іди до мене, іди. Розкажи, як твої справи. Та нормально все, в принципі. Чим займався цілий рік? Займався? Відпустки їздив, навчався там. Навчався? І відпустки їздив. А Ксюша допомагає тобі? Ой, такий помічник, супер! Гарно навчаєш! А ти допомагаєш мамі Ксюші? Да! Чим ти гарно навчаєш? Я гарно навчаюся. Гості приїздить весь час світами. Я перечитував ваші листи. Ой, побажання вас небиякі. Але ж ви розумієте, що якщо ви чемна, якщо ви допомагаєте дорослим, то я завжди виконую ваші забаганки. Інно. Ти давно відправляв листа мені? Давненько, звісно, можу сказати. Давненько? Мої помічники передали його мені. А дайте вгадаю, один з наших помічників – це тітя Ксюша. Тьотя Ксюша – це мій помічник. Але в мене є ще мої помічники. І в мене Інна, знаєш Інну? Вона мій помічник, вона мені завжди допомагає. А можливо ти віршика якогось вивчив? Звісно. А давай розповідай. Перший. Завтра в рідний рай завітає Миколай. Принесе в своїй дитинці для усіх дітей гостинці. Я святого Миколая у віконце виглядаю, у дарунок благаю. Мій святенький Миколай, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні. Молодець! Молодець! Іди до мене! Молодець! Пригорнися до Миколая. Дивись, що я тобі підготував. Видно відразу, що був слухняний. Ану став, давай доставай, що там? Доставай. Чи Миколай, чи тобі виконав тобі? Все, складай, ми побачили. Далі доставай, що там у тебе? Уже будеш далі показувати бабусі. А що ти заказував Святому Миколаю? Мабуть, все виконав, так, Святий Миколай? Все чи ні? Нічого не забули мої помічники покласти. Оце тачіло. Оце тачіло. Задоволений подарунком? Так, все, складай, тоді будемо вже складай, дивитися. Складай, будеш вдома дивитися. Все, давай, вдома будеш все, останнє дивитися. Що треба казати? Спасибо. А п'ять дай Миколаю. Забирай свій. Давай. Молодець! Забирай свій подарунок! За добрі вчинки, за гарну поведінку!
З наступаючим тебе Новим роком. Я буду завжди таким сумняним, як і був. А скажіть, любі дітки, більші, менші і маленькі, цілий рік були чимненькі, чи молитву рідну знаєте? Бога нею прославляєте? Чи шануєте рідну мову? Українське рідне слово. Я підготував ще подарунки. Ярику та Олі Бондар. Але вони вчора їхали на святкування до Італії. Але зараз тут присутня матуся. Я хочу вас привітати зі святом. Ярик писав, що мені не потрібно ніякого подарунку. Це заслуговує, друзі мої, неабиякої поваги. Він написав, щоб матусі легше було справляти покупки. Ось такий вам подаруночок. Мікрохвильова піч. Хай вона вам буде в нагоді. Але як же ж ми можемо залишити такого чемного, як сина, який піклується за свою маму, теж без подарунку. Теж підготували подарунок. Ну, матуся ж передасть дітям подарунок. Передайте, будь ласка. Обов'язково передам подарунок. Давайте зробимо з вами спільне фото. Ви надішлете? І мама скажете... взяла пакетики. Взяла, конечно. Ну. Да. Хто допоможе? Хто у нас тут постав? Саша Лапозан, допомагай, тягти куди-небудь. А чи вмієте ви відгадувати загадки? Так. Хто вміє, підніміть руки. Кудря які. А давайте зараз я вам загадаю. Уважно слухайте і відгадуйте. Паде з неба, не розіб'ється. Паде в воду, розпливеться. Молодці. Бачу, загадки ви вмієте відгадувати. А давайте ще таку. Торок-торок розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Сосульки, сірки, сірки. А де є сірки? Молодці. Ой, друзі. Давайте, хочу запросити сюди Бернеса Артема. Я. Розповідай, як тебе справи. Все добре. Це загально. Кажи, чим допомагаєш? Як навчання проходить? Добре. Святий Миколай, ще... він найкращий в ліцеї. Ти молодець. Від нас тобі подаруночок, прийми, вітання з наступаючим Новим роком, будь чемним, далі будемо тебе далі підтримувати, молодець. Дякую. А Кирилюк Артем, є тут Артемка? Є, є, ось він іде до вас, Святий Миколай. Прийшов до мене. Перечитав я згодом. Там минулого року ти мені писав, що трішки були в тебе певні недоліки по навчанню, але обіцяв мені виправитись. Як цього року? Мама Ксюша, розкажіть, які в нас досягнення за цей рік. Ну, ми в цьому році поступили в кадетський корпус в ліцей. А тепер хай сам розкаже. Розповідай, ти головне не бійся. Кажи мені, гарно як проходить навчання? Чи старанно ти до навчання відносишся? Не...
Але ми дуже стараємося. Треба виправити. Треба виправити. Будемо виправлятися, Артем. А ми його піддержуємо. Вчити, де можна сказати? Він дуже скромна у нас дитина. Він дуже-дуже підтягнувся. Він став писати красиво. Він рахує гарно. І саме головне, він сказав, вивчить таблицю множення за канікули. Просто він соромиться трошки, але досягнення в нього дуже-дуже великі. Давай будемо тоді займатися. Головне, не бійся. Ти бачиш, яка в тебе велика родина. Кожен зглянь з хлопців, дівчат, батьків, вони тебе кожного дня можуть підтримати. Ти головне, не бійся. Завжди кажи правду. Бо всі люблять правду, якою б вона не була. Підійди і скажи, що в мене ось так трапилось. І тобі допоможуть. Домовились? Кажи голосніше. Да. Молодець. Тоді отримай подарунок. А ну подивись, чи те, що ти хотів, чи ні. Тати, що? А що ж там іще? Чи склали все помічники, що ти просив? Так, а ну подивись, гарно. Давай я потримаю машину. Арена! Для блейшер! І що? Твої подарунки! Все? Те, що замовляла? Там ще щось є? Все, дома будемо роздивлятися. Давай, складай. Дякуємо тобі, святий Миколаю. Дякую. Наступаючим вас Новим роком. Баула Нікіта. Микита. А Баула вже ти вже ж підходив до мене. Тищенко Злата. Златочка. Доця, де ти? Ось у наша Златочка. Розповідай, як тебе справи? Добре, листів надсилали мені, перечитував. Давай подивимось, що ж тобі підготували тут помічники, чи все, що ти хотіла. Златочка, ну сюди повернися, сюди до нас. А ну дивися. А ну доставай, що там є. Давай подивимось. Печеники. Дивіться, і цукерочки, і ляльки. А що тут ще? Вона у нас дуже любить працювати і щось робить гарно. Златочка, таке? Вишивка бісером, бачиш? Боже, це те, що ти хотіла. А це що у нас? Ой, сумочка, будеш вишивати своїми руками. І ось у нас щось для вишивки. Те, що ти хотіла? Все, супер, дякую тобі, святий Миколаю. Давай мамі торбу, хай мама тримає. Що там, святий Миколаю? Наталочка, де моя Наталочка Лафазан? Не можу тебе знайти. Вирісла вже. Така красуня. Ось принцеса. Молодець. Займаюся. Бачу, переглядаю постійно твої світлини. Малюєш. Не можемо налюбувати зі своїми помічниками. Молодець. Як в тебе справи в навчанні? Хорошо. Тільки треба українську. Але ми підтягнемо, ми обіцяємо. Я певен, що кожен з вас буде намагатись якнайкраще працювати. Домовились, будемо робити. А дивись, яка ж велика родина. Це ж ми всі тут рідні. Котрий рік вже приходжу до вас. І кожного разу не з пустими руками. І цього разу, це моя помічниця. Ось тут тобі неабиякий подарунок. Дивися, Наталка, що там? А де наші помічники? На класі! Що це? Розкажи людям. Це технічна ваша для малювання. Вау! А що у нас ще там? Мрії збуваються. Що там ще? Бачите?
вірно. Вона нам всім буде малювати картини, і ми будемо пам'ятати, що це у нас така є художниця, яка малює такі картини. Правда, Наталка? А там ще дивися, у тебе солодощі, ще щось. А знаєш, що ще у тебе є? Святий Миколай, дивися, це ти, мабуть, знаєш, що їй потрібна така книжка, да? Я відразу першочок поклав до цього кошика. Бачиш? Отак. Все, дякую тобі. А тут ще щось тобі понакладали. Ой, Наталка. А, ну правильно, дівчинка повинна бути гарною, трошки підфарбується. Вже... Трошки. Трошки. Все, дякую тобі, святий Миколай. Давай допоможу. Зараз ми все як-то поскладаємо. Ну, мрія її здійснилась. А головне, що фотографічний планшет. І оце хай тебе оберігає. Це от ми. Забирай форму. Хто там наступний? Баула Микита. Да Богу же Баула! Чи Богу же Міша розказує? І Міша віхляє. А я дивлюсь на тебе і постійно. Да, хай стоїть. Розповідай, як в тебе справи? Велику родину зібрали сьогодні. Ти писав мені листів кожен рік. Виконував я обіцянки. Мама Ксюша передавала їх кожного разу. Перечитували з помічниками. Подаруночок приїхав. Це наш подарунок. Ось у наш подарунок. Міша, ну давай, що у нас там? Показуй. Куртяшка. Куртяшка. Чи такого ти подарунка хотів? Так, бачиш, він просто займається нею і дуже любить це все складати. Так що дякую тобі, Святий Миколай. І ці подарунки, бачиш, дуже на тебе похожі. Бачиш, на тебе похожі. Бачу, який гарний. Дякуємо тобі, Святий Миколай. Міша у нас дуже добре навчається. У нього все дуже-дуже гарно. І по школі все гарно. Так, все. Молодець. А де кривезна маєчка? Приїхала сьогодні чи ні? Як ти вирісла? Молодець. А спортом чи займаєшся? Займаєшся? Яке твоє улюблене хобі? Плавання? Молодець. Що в школі? Немає недоліків? Працюєш над цим, щоб не було, щоб все було гаразд. Молодець. Отримав твого листа. Зараз мої помічниці. Я тут. Вже в мене бачите твого помічниці. І листи передає, і подарунки допомагає. А ну, перевіряй, чи все ми перенесли. Боже, скільки маєш у тебе подарунків. А можна я буду дивитися, так? Да? Ой. Бачиш, як я... Якраз до плаття. Так, якраз до плаття. Тримай. Ось ще бачиш, якась така кофта красивєнна. Бачите? А ми ще будемо зараз все дивити. Майя, це ти точно нам вишиєш картину, так? Да? Ну і тут тобі... Золоткі подарунки, якийсь там кошельок ще. Це задоволена подарунка. Іди складай. Тремезна Віка. Привіт. Вітаю тебе. Писали листи. Ось принесли подаруночок, моя помічниця. Давай будемо дивитися, що ми підготували. Вона у нас теж дуже любить щось майструвати, вишивати, бо Інна її завжди заставляє вишивати, вона дуже гарно це робить. Це наступного року, я вважаю, будуть так, буде деякі, да, картини. Будеш стара. Ну, вони ж дві сестрички, вони ж повинні бути схожі, так? А ну, це тобі перчатки, які світяться, щоб ти знала. А ну, гарне? Ксюша, хай одягну. Одягай, куди бабка є. І дивися, які ось у перчатки. А ну, давай. Ми в сторону одійдемо, одягнемося, а тоді побачимо.
Кривонос Олександр. Олександр. Я в тебе справи. Хорошо, що не замерзла ще тут? Вона відмінниця. Відмінниця? Мені передавали. Гарно навчаєшся. Молодець. Різку цього року не брав для тебе. Але підготував подарунок. А що ти тут приготував, дід? Ага, якась сумка. Це їй дуже треба, бачиш, вона сама каже, що це їй дуже треба. Так само якісь там для... А що ти заказувала? Вона заказувала... Для такої чарівниці буде доповнення оця краса. А це ще тобі що? Що це, годинник, мабуть? Да, годинник ще. Сашо, не бачиш, який гарний. Все. Цукерки і так само тримай. Ж, бачиш, перчатки, які світяться. Тримай все. На, моє сонечко. Вона навчається невідмінно, вона дуже гарна дитина. Опиши листи, буду з задоволенням виконувати ваші побажання. А хто там наступний у нас? Ви на кос, Марина. Немає. Не приїхали. Ми її поправляємо все. Не змогла приїхати. Якщо ти будеш слухняним, то підеш до мене. Так, а є тут у нас Міша Сірко. Мішенька! Міша, вітаю тебе, Міша. Як твої справи? Гарно? Є гарно? Ти слухаєшся, бабуся? Так, бабуся передавала мамою Ксюшою мені. Підготували тобі такий подарунок. І ось тут дивись. А що сказати Миколаю і тьоті Ксюші? Давай станемо, сфотографуємося. Вставай, воно дядя нас сфотографує. Ой, з Миколайчиком. Дякую вам за той Миколай. Клади свої подаруночки. Клади. Все, іди до бабусі. А Сірков Ваня. Ваня! Ваня! Ось Сірков Ваня. Ванечко. Сідай, сідай, я. Сідай, розвернися. Любить тебе. Ваня, дивися. Підготували тобі подаруночок. Бачиш? І усю дивися, що тобі Святий Миколай приніс. Бери. О! Це все, це діло. Давай зробимо фото. Ванька, Вань. Дякуємо, Святий Миколай. Ваня. Ти ж смотри, вон на дядю. Тут, Вань. Все. Там вже все, там вже зайнято. Тримайте. Дякую. З наступаючим Новим роком. Так, а Нікіта де лазе? О, є! Прийшов Нікіта. Да. Ну, давай, розповідай. Вчителька тут теж з вами прийшла. Розповідала мені, як ти навчаєшся. Добре. Добре навчаєшся. Відмінно, Маріша. Треба, підтягувати деякі, мабуть, предмети. Чи все гаразд? Треба, щоб все було завжди на відмінно. А спортом займаєшся? Займаєшся. Матусю не ображаєш. Допомагаєш? А давай в присутності мами ти скажеш, як ти сильно її любиш. Дорога Микола. Принес оцінки добрі. Дивись на маму. І любиш. Ну, цілуй матусю. Тримай подаруночок. Показуй, що там у тебе. А ну, Нікіта. Все, краще. Все, мрії збуваються? Все. А тут ще ось тобі теж Святого Миколая з цукерками. Да. І от такого ще Святого Миколая. Ось, бачиш, буде який в тебе. Пам'ятав, що пам'ятати буде. На стін поставить, щоб пам'ятав. Дякую Святому Миколаю, давай 5. Давай обніматись
Іди і завжди пам'ятай. Давай сфотографуємося. Давайте ми сфотографуємося. Гірячок, Сеня. Ксюша, Ничего, все хорошо. Давай, Сергей Иванович. Сергеев Иван. Чи тут Иван? Привет. Вітаю тебе, Ваня. Розповідай, вірші знаєш? Чим? Все забув. Чого боїш? Нічого і не було. Давай сюди. Він у нас дуже поважає все, що зв'язано з комп'ютером. Ваня, ось це тобі подарунок. Ось це тобі для того, що палачу не виховає. Ось тобі ще іграшка і більше. Давай ми сфотографуємо. Добре? Я завжди оберігаю таких маленьких дітлаків. Дякуємо вам. І не бійся мене. Я завжди оберігаю таких маленьких. Євстафів Владик. О, помічник мій. Молодець. Вітаю тебе. О, як нужні руку вже жмеш. Або він спортсмен. Він спортсмен, у нього золоті медалі вже є. А яким же ж саме ти спортом займаєшся? Карате. Карате. Молодець. Так тримати завжди. Цінуй, захищай своїх однолітків, дорослих поважай. І пам'ятай, що я слідкую завжди за вами. Це фото на згадку. Внимання. Ваня чорний! Іди до мене! Як твої справи? Чому такий сумний? Серйозний! Сьогодні ж свято! Треба бути веселим! А що ти тут є? Як тебе по навчанню? Все добре. Ніхто не ображає. Дали, тримай. Тримай. Дивись, листи. Отримали подаруночки для тебе. Складай, кажи дід Миколаю святому дякую. Чорна Катя. Чорна Катя. Катрусю, як іди собі дочі. Катрусю, йди до мене. Давай, кого Святого Миколая. Розповідай. Знаєш, хто я? Святий Миколай. Я другий за Бога. Таких маленьких діточок, як ти завжди захищаєш. Дивися, тобі Святий Миколай, який подарунок тобі приносить. Тримай горло, тримай. Давайте сфотографуємося. Встань, Святий Миколай. Гірич Ксенія.
Я ж таку маленьку діточок ніколи не ображаю, тільки захищаю. Отримали твого листа, підготували подаруночок. А що ти заказувала Святому Миколаю? Що ти замовляла? Давай подивимося. Ти все замовляла? Ти це замовляла? Так іди цілуй Святого Миколая. Цілуй скоренько його. Ти їздимо. Цілуй Святого Миколая. Поцілуй. Да. І со всім на світі фотографіруємося. Ксенія? Сюди. Все. Да, все там, Даша, все, давай своей маме. Давай матусе передам, а? Пойдем. Ой, Калех. Ох, який мужній став. Як тобі служиться? Все гаразд. Командуванням я. Молодець. Минулого року ти був значно менший. Цього разу, о, який став мужній. Поважаю та ти, молодець, спортсмен. Треба займати здоровий спосіб життя, це завжди буде тобі плюсом. Тим паче в твоїй майбутній професії. Пам'ятай про це. А що ти ще заказував? Павербан! Бачиш, який Дід Мороз гарний? Так, вставайте, будемо фотографуватися. Ложка, давай. Забирай. Марія. Так, Марія. Подоліч Марія. Марія, вітаю тебе з наступаючим святом Нового року. Ти знаєш, хто я? Ось бачиш, тоді це треба знати і маленьким передавати, щоб вони з малку вели себе дуже чесно. Давай дивитись, який подарунок тобі підготували. Боже, Святий Миколай, дякую тобі. Дивися, які тут краси разом, різні. Ой, перчатки світяться, знати ось тут цукерки і для вишивання. Будеш мені вишивати картини? І книжечка там. Маша, перемета. Перемета, Маша. Чеченою була ти цього року. Вирісла, бачу. Молодець, тримай подарунок, веди себе чемно. Передайте, будь ласка, Маші подарунки. Лада, улыбнись. Давай зробимо світлину таку. Станцюємо. Давай. А тут у нас ще один подарунок для... Почитайте, у нас є такі. Кажи всі. Треба дати ось такого подарунка. Злозилою. Чи? Я ж вже питав. Каже, чим на себе вела? Маша, да. Маша, да. Як будеш прикладом для молодших, завжди веди себе чемно, поважай дорослих. Такий є собі подаруночок. Все, тримаємо зв'язок тоді через мою помічницю. Різочка є? Ксюша. Різочка тут. Да. Святий Миколай, дякую тобі за все, але у нас ще тут присутні матусі цих дітей і бабусі цих дітей. Кожного теж приготували подарунок. Я дуже радий,
що зустрівся з такими чудовими, розумними, добрими дітьми, батьками, бабусями. Он скільки віршів ви знаєте, як ви загадки відгадуєте. Молодці! Непомітно промайнув час, і вже пора прощатись. Піду до тих дітей, хто нині тяжко хворий і не зміг прийти на наше свято. Понесу я їм подарунки. Мир цьому дому і всім, хто в ньому. Дякую тобі, Святий Миколай, але давай ще подаруночки роздамо їхнім мамам і бабусям. Бабусі і мами, підійдіть, будь ласка, до мене. Давайте, запрошуємо вас. Я вам дуже дякую. Мама, це вже такі гори. Мами, бабусі, це вам на спасу. Дякую вам за це. За наших дітей. Ідіть сюди, мої матусі. Це матусі, які виховують цих дітей, чиї батьки загинули і поклали своє життя за нашу Україну. Дальше. Підходьте, будь ласка. Благословляю всіх на добро і віру, щоб зростали ви здоровими і життєрадісними. Мали чуйне серце і світлий розум. Діти мої, хотів ще звернутись до вас. Дітки, кожен з вас отримав подарунки. Спасибі вам за добрі справи. Будьте завжди чемні, щирі, милосердні. Несіть любов у своїх серцях. І запам'ятайте, я не дарую подарунки бешкетникам і непослухам, тим дітям, які не виправдали моїх надій. Сподіваюся, що кожен з вас ніколи не опиниться серед них і щороку одержуватиме від мене подарунки. Ідіть сюди, що допомагають меншим. Давай.